Одеський художній музей передали на баланс Міністерства культури України. Раніше установа була підпорядкована обласній раді. Зазначу, що про передачу музею державну власність почали говорити наприкінці листопада. Таке рішення, на думку чиновників та обласних депутатів, може сприяти розвитку закладу та збільшити заробітну плату для його працівників. До того ж, була висунута пропозиція перейменувати його на музей імені Мерезлі. Проте цю ідею врешті-решт відхилили. Нагадаю, 14 жовтня Одеський художній музей набув статусу національного.